знову новини у файному ранку. Маршрутки Тернополя не курсують. Пасажири возять тролейбуси. Уже за півгодини керівник комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх має нам повідомити, скільки тролейбусів сьогодні обслуговують людей і скільки пасажирів електротранспорт міста перевіз учора. І також за півгодини кореспонденти новин поспілкуються з водіями, які долучилися до ініціативи «Підвези». Зазначу, акція розпочалася вчора. Тоді до неї долучилися члени тернопільського осередку «Автомайдан». За словами члена «Автомайдану» Юлії Гесюк, водії із громадської організації підвозять додому чи на роботу тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту в місті. Про те, як працює ініціатива, ви почуєте в наступних випусках новин. Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у Фейсбук за хештегом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У селі Загайці Шумського району горіла житлова будівля. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку на площі 3 квадратних метри. Місцеві жителі ліквідували пожежу до прибуття рятувальників. У Чорткові зайнялася недіюча господарська будівля. Вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі 4 квадратних метри. Під час пожежі у приміщенні перебувало 2 людей. Їх рятувальники вивели з будинку. І у Тернополі на вулиці Мазепи у житловому будинку горіла кухня, зайнявся кухонний гарнітур та речі домашнього вжитку. Власник квартири загасив полум'я до того, як приїхали рятувальники. Чоловіка через отруєння продуктами горіння госпіталізували до лікарні. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. А медики швидкої допомоги розповіли нам, що вчора ввечері у Тернополі на вулиці Мазепи гасити пожежу рятувальники викликали саме вони. Адже до швидкої о 23:20 подзвонив власник помешкання і повідомив, що його квартира горить. Чоловікові 26 років, лікарям він сказав, що пожежа почалася, коли він спав. З діагнозом отруєння продуктами горіння його госпіталізували до університетської лікарні. Загалом за добу лікарі швидкої допомоги в області 419 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 150 викликів і госпіталізували 41 людину. За ніч у місті було 70 викликів і госпіталізували 20 осіб. Бригада швидкої також виїжджала на вулицю Колонтая, 2. Там побилися 2 чоловіки. Був травмований 58-річний чоловік. У нього закрита черепно-мозкова травма. Забій головного мозку, забійна рана тім'яної ділянки, гематоми голови. Він госпіталізований до університетської лікарні. І о 2:54 сьогодні виклик був на вулицю Гжицьких у нічний клуб. Там був травмований 24-річний чоловік. Медикам він сказав, що його побили охоронці нічного клубу. У травмованого забій нижньої щелепи та нижньої губи. Від госпіталізації він відмовився. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що в центрі міста, народилося 4 діток, повідомила черговий акушер Надія Жируха. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 новонароджених – це 4 дівчинки і 3 хлопчика, повідомила дитяча медсестра Надія Рекун. За словами медиків, усі немовлята здорові. І нагадуємо, що сьогодні 4 вулиці Тернополя будуть без світла, а саме з 9 до 13 електропостачання не буде за адресами. Вулиця Нечая, Вагелевича, Рівна, Чехова, 22-24. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. У місцевих жителів просять вибачення за незручності. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все.